У Сумах відбувся благодійний захід на підтримку добровольців, які захищають небо Сумщини. Місцеві майстри та майстрині влаштували ярмарок, на якому представили свої вироби. Це розписані вручну гільзи, є великі гільзи, є тубуси, є гільзи з лазерним нанесенням. Це все ми всі виконували разом, вручну їх розмальовували. Гільзи нам подарували наші військові захисники. Деякі з виробів передали на ярмарок і самі військові, розповідає Анна Боряк. Ось такі медальки з різними надписами патріотичними. Їх для нас виготовив військовий, який служив. Медальйони від військовослужбовця прийшлися до душі сумчанці Людмилі Гречігіній. Сподобались медальйони, вирішили підтримати наших військових донатом, хоча завжди це робимо, завжди нам всі монобанки, які пропонуються. Ну, от так буде собі на пам'ять щось. Я купила Яну Голочка, він дуже милий, буде мені за оберіг. Взагалі в мене батько воює, тому я вважаю, що кожному з наших військових потрібна допомога. І поки одні ярмаркували, інші співали. До благодійного заходу долучились музичні гурти, виконавці і виконавиці. Я не пропускаю майже жоден благодійний концерт. Я сама з міста Білопілля, і я точно знаю, що відбувається зараз в країні. І я точно знаю, що всі співаки і виконавці своїми талантами, своїм голосом, вони можуть реально пришвидшити нашу перемогу для того, щоб зібрати кошти, для того, щоб допомогти, і для того, щоб вселити людям надію в те, що все буде прям максимально добре. Ми дуже вболіваємо за наших хлопців, вони дуже молодці, дякуючи їм, ми можемо просто тут зібратися. Організаторка благодійного заходу Ірина Свиридова розповідає, влаштували його, аби допомогти бійцям у придбанні автомобіля. Цьому добровільчому формуванню ми допомагаємо вже не вперше. Ми передавали їм Mavic 2 та тепловізор. Зараз до нас командир звернувся з проханням допомогти йому зборі на машину для захисту неба, тобто для нашого ПО. Для нашого формування збирають кошти для автівки, на придбання пікапа, на який буде встановлено обладнання, там турель і зброя. І цей автомобіль буде в місті із бійцями виконувати свої бойові завдання на території Юнаківської громади в приграничній зоні Сумської області і міста Суми. Усього, за інформацією Ірини Свиридової, на придбання автівки для бійців потрібно 4 тисячі доларів, ще близько 20 тисяч гривень на її ремонт. Під час благодійного заходу вдалося зібрати 13 тисяч 600 гривень. Ірина Касьяненко та Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.